Привіт, друзі, радиска ексклюзив. Перші про головне. Підписуйтесь на телеграм, ставте лайк та коментуйте відео. Ми починаємо. Експерт Українського інституту майбутнього куса розповів, що Іран один з небагатьох партнерів Росії у війні. Однак ця співпраця досить хитка і має багато противників у середині Ірану. Він наголосив, якщо захід запропонує Ірану вигідні умови, то й відмовиться від співпраці з РФ. За словами експерта, співпраця Ірану та Росії це справа ситуації, а не стратегії. Коли обставини зміняться, Ірану стане нецікаво розвивати партнерство з країною-терористкою. А на даний момент вони співпрацюють. Ім це вигідно. Експерт переконаний, що така співпраця зумовлена ще й зовнішньою політикою штатів. Іран, не отримавши ядерну угоду зі штатами, ймовірно, вирішив, що єдиним варіантом для нього лишається налагоджувати взаємодію із противниками США Китаєм та Росією. Знаючи, що росіянам зараз необхідна зброя, Іран вибиває з неї поступки для себе: технології, виробництво зброї, ядерні технології, поступки в торгівлі сільськогосподарською продукцією, то що додав куса. Якщо зовнішні обставини зміняться, припустив куса. Іран вирішив, що в нього є реальна можливість Вивати стосунки із західними ринками йому це буде набагато цікавіше. Також експерт зауважив, що існує загроза, що Іран передасть Росії балістичні ракети. Якщо цього не відбулося досі, отже, між Іраном і країнами Заходу відбуваються торги. Європейці зараз намагаються відмовити Іран постачати балістичні ракети до Росії, акцентував Куса. Натомість Росіяни в Тегерані активно лобіюють передачу цього озброєння. Цим вони прив'яжуть Іран до себе ще міцніше. Росії вигідно, щоб Іран опинявся під ще більшими санкціями, бо вони розуміють, що більше санкції запроваджено проти Ірану, тим Вужчим є коридор його можливостей, тому в Ірану не лишається іншого вибору, як далі розвивати стосунки з РФ. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.